Дякую, що залишались з нами. Ми ж обіцяли, що продовжуємо. Динаміка нашої програми лише наростає. І у нас у студії наступний гість, а саме Олександр Царевський, координатор велопроєктів. Доброго ранку, пане Олександре. У вас цих проєктів існує насправді багато, так? І вже занадто. Занадто, але вам, бачу, не набридає, ви їх тільки примножуєте і збільшуєте. Просто не встигаєш кататися, це ж не весь час організовувати. Треба ж і для себе якось поїздити, країну побачити, інші країни побачити. Але з кожним роком Вінниця стає комфортніше для велосипедистів. Це так. Завдяки старанням влади, завдяки старанням тих самих велосипедистів, завдяки допомозі швейцарців і німців. Тобто запуск муніципального велопрокату, те, що було минулоріч. От. І цей проєкт ще не завершено, він ще не дійшов до кінця. Тобто на наступний рік там нас чекає ще декілька новацій. Тобто відкриття муніципальної велошколи, я сподіваюся, що вона вже таки буде запущена. В муніципальної велошколи? Так. Що там будуть навчати? Правила дорожнього руху, поводження з велосипедом? Ну, ви можете згадати, як ви вчилися особисто їздити на велосипеді? Згадую. Ну, просто спробувала. Ну, спробувала, так, поїхали, таку стесені колінки, так. Обов'язково. Було діло. От, а тут просто є можливість, якби є задум, щоб під керівництвом тренерів за декілька занять показати, якби надати ази, як це правильно сідати на велосипед, як правильно рухатись, як правильно зупинятися. Ті самі знання по ПДР, ті самі елементарні якби навички, як підлаштувати посадку, щоб було комфортно їздити, ті самі навички, як правильно педалювати. Ну і дуже багато нюансів, з яких складається комфортно їзда на велосипеді. З якого віку будуть навчати? Ну, там від 5 років, якби, наскільки я знаю, наскільки мені відомо. От, а там вже далі, як буде анонс проєкту, тоді вже буде більш детальна інформація. Під проєкт якби розміщено веломістечко, зроблено в Центральному парку на минулого року на День Європи. Презентували сам концепт, але там трохи затягнулося якби з передачею обладнання, і яке з комунальних підприємств Вінниці буде займатися саме цим проєктом. Ви були ініціатором Next Bike, так? Ні. Не були ініціатором? Я являюсь представником Next Bike. А, представником. Так. Розкажіть, цьогоріч, от Вінниця була яким містом по рахунку в Україні? В Україні вона була третім містом. Третім містом. Як вінничани зреагували на Next Bike? Ну, був ажіотаж? Ажіотаж був досить суттєвий. Велосипедів, якби, станції трохи не вистачає. Ну, хтось списує це на вау-ефект, що це новинка якась, хтось списує на те, що якби Вінниця дійсно якби велосипедне місто. Я вважаю, що тут багато чинників, що іменно так, саме так зайшов цей проект у Вінницю. Один з них ще те, що є власне велоінфраструктура, і друге, те, що якби вінничани вже були готові до цього. Ну і саме головне те, що Next Bike заходить як складова якби муніципального транспорту. Тобто я сподіваюся, що він буде інтегрований в майбутньому в єдиний проїзний квиток. Я дуже сподіваюся, що за підтримки міської влади кількість станцій буде розширена. Ну, умовах інвестиційної угоди. Окрім Вінвеїв, окрім тролейбусів, які зараз теж буде Вінниця випускати, 4 нових 2019-му, велобайки, ну, так? Некс-байки вони будуть збирати, як збиралися, так і будуть збирати з Німеччини. Тобто це якби... Але це поки. Це зручно. І це, ну, я знаю, поширює, так, пропагандує здоровий спосіб життя. В першу чергу. А ви ще сказали про те, що багато, так, іде інновацій саме в цьому напрямку. Що ще планується саме для розвитку вело, не туризму, велопереміщування по місту? Знову ж таки, в рамках швейцарського проєкту, ну, співробітництва з швейцарським урядом і Вінницької міської ради, до кінця року вже буде презентовано, я сподіваюся, Андрієм Сорокіним, керівником розвитку велосипедної інфраструктури міста, велосипедні СТО, які будуть розміщені по місту. Тобто це концепт, який розроблявся вінничанами, який допоможе велолюбителям виправити якісь невеликі поломки самостійно. Тобто це буде велостійка, на яку можна підвішити велосипед, зробити дрібний ремонт, можна буде підкачати колесо, вони будуть розміщені в людних місцях, ну, частина буде кого прокатів Next Bike.
І саме головне, знову ж таки, завдяки швейцарцям буде реалізовано проєкт веломапа. Ну, я його так умовно називаю особисто. Це буде мапа велодоріжок, мапа розміщення велоінфраструктурних об'єктів, тих самих станцій велопрокату, тих самих рекреаційних зон, де можна поїздити на велосипеді, тих самих велостилу. Тобто ці мапи будуть розміщені по місту, бо якби зараз часто густо виникає така ситуація, що ти їдеш, закінчилась велодоріжка, ти не знаєш, куди їхати. От. Саме для цього цей проєкт буде реалізований. Стежками. Стежками по напрямку, по GPS-навігатору, в телефоні якби щось є. Але тим не менше, Олександр Ковесник, він розробив дизайн цього проєкту. І я сподіваюся, 11 січня на презентації велокалендаря ми вже покажемо, як воно буде виглядати. Так, ну, зараз ми підійдемо до календаря, але ще хочу сказати про ці велоавтечки, як ви сказали. Хочете покататися на велосипеді, але ну, тягти його з пункту А до пункту Б аж ніяк не хочеться. Тому це ну, поміч дуже класна штука. Принесли нам рації і сказали щойно про велокалендар. Розповідайте. Ну, 11 січня презентуємо Вінницький велокалендар. Тобто, вже традиційно. Це вже третя його реінкарнація, третій його випуск. Яким він буде, ви дізнаєтесь вже на презентації безпосередньо. Одразу можу сказати, він не буде такий провокативний, як минулого року. Він буде більш теплий, лагідний, ламповий. Він буде тісно пов'язаний з Вінницею з одного боку, з іншого боку. Він буде, там будуть відображені івенти, які проводяться не тільки в Вінниці, а й в Києві і Львові, які організовують наші друзі з Київ Bicycle Club і з Львів Bicycle Club. О, цей проєкт вже став не суто вінницький, він вже став якби загальноукраїнський, бо до його, скажімо так, творення долучалися як і вінничани, так і кияни, так і львів'яни. Кожен ніс свою лепту. Тут минулий календар, на минулому календарі були зображені люди. На цьому календарі пейзажі, люди, що буде? Люди. Люди. Ну, а так далі більше не помню. Приходимо 11 січня, 18.00. Це в секреті, але ми трішки зрозуміли, що десь біля визначних місць у Вінниці, так? Аби видно було, що це саме Вінниця. Ну, десь якось так. Добре, рації. Що вони символізують і що це мається на увазі? Це суто практична сторона. Тобто два минулих випуски календаря після закриття витратних друк, виручені кошти йшли на благодійність, на допомогу обласній дитячій лікарні онкохворим дітям. Цього року, якби після того, як в нас пройшли велосипедні заходи, ми зрозуміли те, що у нас є велика проблема зі зв'язком. Тобто кількість учасників збільшується, і на чотирьох раціях якби вести колону або координувати її, або як під час закрутки по Вінницькій соточці марафону 100-кілометрового, коли було майже 300 людей з усієї країни, і це все було розтягнуто якби по трасі і в часовому просторі. Тобто зв'язок він грає дуже вирішальну роль. Тому є потреба в 10 раціях. Тобто всі виручені кошти після закриття витрат на друк підуть от на такий девайс. Одна рація – це моя, друга рація – це вже приїхала з Херсона Олександр Актіонов, є такий велосипедист, який приймав участь в нашому велосипедному марафоні. Він просто помінявся на один примірник велокалендаря. Відправив рацію, каже, лежіть без діла, вам, хлопці, потрібніше. Скільки така рація коштує? Ну, приблизно до 1000 гривень. І скажіть, будь ласка, незабаром у Вінниці прийде велопарад Дідів Морозів. Восьмий традиційний велопарад Дідів Морозів без пробігів Дідів Морозів Свитнобережці. Так, це вже буде у нас 5 січня. Традиційно збираємось на Майдані Незалежності, але не традиційно трохи місце фінішу. Ми зазвичай фінішували або на Європейській площі, або на Майдані Незалежності. Цьогоріч ми фінішуємо в мистецький блокпост Підкова. Олександр Шемик нас запросив гостинно, тобто на фінішові вже будуть традиційні нагородження за найкращий жіночий образ, чоловічий образ, тобто найкращий костюм Діда Мороза, Санта-Клауса, Святого Миколая, Баба Натани, Євопуки, найкращий жіночий образ там Снігурка, подружка Снігурочки, найкращий подружка Снігурочки. Ну, я вже не знаю, як всіх на вас, внучка-внучки, ну, типу цього. І найкраще найліпше прикрашений байк і навколо новорічний креатив. Тобто, наскільки я пам'ятаю, минулого року у нас в цій номінації дуже багато. Цій номінації здобув перемогу костюм скаженого зайця. Що буде цього року? Можливо, скажемо і свині.
Я навіть боюся уявити, куди може зайти фантазія вінничан-велосипедистів. Тобто на фінішові буде чай, буде весело, буде бограч, завдячуючи Сергію Кудвоєнко. І саме головне буде шашковий турнір, тобто буде змагання між Дідом Морозом, Санта-Клаусом. Я так сподіваюся, що прибуде Баба Натана, італійський Дід Мороз. І я так сподіваюся, що прибуде латиноамериканський Санта-Клаус. Не американський, а латиноамериканський. Але це вже все буде 5 січня, орієнтовно десь 12:31 година дня. Це в залежності від того, як фінішуємо. Мистецький блокпост Підкова, колишній кінотеатр «Росія». Приходьте, буде весело. Такі події без Які ж умови потрібні? Крім костюма і велобайка. Велосипед і наявність хоча б якогось атрибута Діда Мороза, Санта-Клауса, Снігуреньки, тобто шапочка. Борода. Борода, оленячі роги. Ну, друг там олень, там вже ще той олень Санта-Клаусів, скільки їх там було, 12 чи скільки, я вже не пам'ятаю. От. Ну і прекрасний велосипед хоча б. І гарний настрій, напевно. Саме головне. А яка динаміка саме цих велозаїздів з кожним роком? Чи збільшується кількість учасників? Ну, те, що стосується саме випереду Діда Морозів, важко сказати. Тому що, якщо він перепадає не на передріздвяні, скажімо, дні, як він перепадає останні два роки, то учасників більше. А якщо він перепадає, що там люди роз'їжджаються по селах, то учасників може бути трохи менше, тобто це не прогнозовано. Але тим не менше, минулого року все одно у нас було більше, ніж 2018-го було більше, ніж 2017-го, скажімо так. Такі події, безперечно, прикрашають наше місто. Друзі, якщо ви маєте таке бажання, приєднуйтесь, можете одягнути щось прикольне і долучитись до цього заїзду, або ж просто подивитися та потішити своє око. Дякуємо, що були у нас у студії сьогодні. Царевський Олександр, координатор велопроєктів. Ми все ж таки вам не кажемо до побачення. В нас ще багато цікавої інформації. Залишайтесь з нами, друзі. Ми скоро повернемось.